Ми повинні задуматися, якщо наш Отець Небесний називає нас синами своїми і доньками через Ісуса Христа, то ти повинен задуматися, а чи справді, чи справді це так? Ну, Бог каже так, а чи справді ти так? Немає, немає таких проблем, які б не могли бути вирішеними. І то дуже швидко. Немає хвороби, яка б не пішла від вас. Як ви собі уявляєте сина Божого, якщо ви син Божий чи донька Божа, як ви уявляєте себе хворим? Як ви думаєте про хворобу? То справді, чи це стало откровенням для вас? Тому що від цього откровення практично буде залежати ваше життя. Життя чуєте? Люди кажуть: я вірую, я вірую, я вірую. Коли я молюся за багатьох, вони стоять, я вірую, я вірю, я вірю, я приймаю, я приймаю, приймаю. Я розумію, що ці люди нічого не приймають. Вони лишень говорять, чому? Бо в більшості вони йдуть, і от в них нічого не проявляється. Моєї віри вистачає, щоб зцілити, будемо казати, любу людину, тому що це постановив Христос. Щоб ми це робили, це є діла Божі, це виконання волі Божої. Давайте подивимося на Христа. Христос виконував волю Божу. Виконував, Він сумнівався в отці. Він що сказав, Отець мені, я в отці, так чи ні? Значить, що виходить? Якщо в мені Христос, Він в мені з вірою всією. Якщо в мені Христос, значить в мене Дух Божий, Дух Христа. Якщо я прийняв Дух Святий, значить Дух Святий буде мені чітко говорити. Що робити чи не робити. Тому я буду чути, що, що говорить Христос. Не те, що я говорити буду, бо це добре на людську мірку, а те, що буде говорити Христос. Я буду робити це на виході, що буде? Плід. Якщо плоду немає, тому багато людей приходять. І якщо їм не розказати про Христа Розпятого, в них не збудити віру. А можливо, що й прикликати, щоб вони прикликали ім'я Господнє і народилися згори, тому що приходять, які знають про Христа. Це не є ті люди, які приходили тоді. Як давайте візьмемо учнів, щоб нам було простіше. Тому що ми, як учні Христа, вони приходили до. Петра чи Павла, вони приходили, це зовсім інші люди були. Вони не були заангажовані і напічкані чим оцим релігійним брудом, блудом релігійним. Галатам 3,26. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа. Чуєте? Ви всі сини Божі через віру в Христа? Як все просто. І заходиш у ці храми. Скільки я в них був? Повірте мені, років 30, і то так. Кожну неділю, кожне свято. Я не знав, ніхто не говорив про це. Да, ми чули, що отче наш. значить, якщо отче наш, то я син, бо я говорю отець. Ніхто не наголошував, а що дає це отцівство? Що дає нам оце народження згори, про яке взагалі не говорять? Є тут люди, які не чули про народження згори, чи немає сьогодні. Ми весь час говоримо про це. Ми весь час ведемо. Якщо навіть один чоловік буде тут, я буду говорити завжди про це. Якщо навіть ні, то там в камері хтось буде, хто почує, треба народитися згори. І піде, можливо, до свого пароха чи пороха, чи як він там називається, я вже сміюсь над цим. Тому що вони себе так поназивали весело, знаєте? І скаже, відклади кадило, я хочу народитися згори, поможи мені. Якщо людина не знає, як народитися згори, вона не може народитися згори. Якщо ти не знаєш, це те саме, щоб сьогодні ми взяли математика, якоїсь вищої математики, поставили тут дошку, і він почав формули писати. А потім сказав: запам'ятали? Завтра буду питати, хто не відповість, їсти не дам. Я думаю, ми на завтра втікали б звідси. Отак треба й тікати звідти, де не проповідується істинне слово Боже. Чому? Бо загружають всім, щоб ми заслуговували, щоб ми бігали, щоб ми шукали щось нове і нове. А хто знає, А як вийти з того? А там казали поїхати туди, а там казали там поклонитися. А там казали, якщо ти будеш на колінах стояти дві години, то щось вийде. А там явилася та Марія, а там та, а там явилася як з'явилася Парижська Богоматір. Скільки богів? Що Скільки тих богоматірів? В Ефесянах написано, Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами. Чуєте, синами через Ісуса Христа за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім сині. Тобто, не тільки синами, Він нас обдаровує в благодаті.